Історія Замарстинівської. Процес реконструкції вулиці триває вже більше як рік. Проект передбачає перекладку каналізаційного колектора, заміну чавунного водопроводу, газопроводу, дорожнього покриття та встановлення зовнішнього освітлення. На якому етапі реконструкція перебуває зараз? Дивіться далі. Ремонт вулиці Замарстинівської розпочався торік у березні. Взялися за підготовчі та демонтажні роботи, але реконструкція Замарстинівської затягнулася, та підрядники обіцяють усе надолужити. Нехай ми плитами дійдемо, напевно, до Малинової, ні, до Паски, напевно, почнемо. До Паски почнемо. Ще тиждень ми плити докладемо до Малинової. Були серйозні технологічні складнощі, тому що тут є плавун, але інженери знайшли мудре рішення, робота йде чітко по графіку. Ми плануємо до кінця цього року дійти до Гайдамацької. І інша частина від Липинського – це до Торф'яної. Також зараз шукаємо інженерне рішення, бо там також є плавун. У межах ремонтних робіт зняли контактну мережу разом із зовнішнім освітленням. Ще реконструювали каналізаційну систему. Збудували нові камери для підключення до існуючої мережі житлових будинків. Там також замінять трамвайні колії, асфальт і бруківку. Частину мостової, до речі, візьмуть з площі Двірцевої. Іншу ж покладуть з тієї, що знайшли під шаром асфальту на Замарстинівській. Трамвайна колія буде розташована з одної сторони, як я зараз стою, це ліва сторона. Буде рух, двосторонній рух машин, буде дві полоси. І будуть також коло зубинок обладнані паркувальні парковки для індивідуального транспорту. Також на цій вулиці позбудуться старих так званих мертвих дерев. Натомість висадять нові низькорослі рослини. Додамо, що ціна договору реконструкції вулиці Замарстинівської складає майже 85 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, «Правда тут».